«Пробіжи та допоможи». В Ужгороді відбувся благодійний марафон. На старті зібралися майже 200 бігунів, і всі у святковому вбранні. Заради чого бігли? Наш репортаж. На театральну площу Ужгорода завітав Святий Миколай. І не один. Їх тут майже 200. Містяни одягли різдвяні костюми і готуються до благодійного забігу. Ми взагалі бігаємо, але сьогодні хотіли підтримати акцію. Ми бігали постійно, бігали з дітками, всіма. І це дуже гарна урочиста акція. Я хотів перетворитися дітиною Миколая, щоб всі думали, що з нами Миколай біжить. У святкове вбрання Алла одягла навіть свого лабрадора. Нині разом долатимуть дистанцію. Це Боніта, дівчинка наша, їй рік, біжимо 2 кілометри. Боніта, тому, будь ласка, приєднуйтеся, давайте робити добрі справи разом. Ярослав із сином щойно прийшли. Капелюхи ще не встигли одягнути, але вже готові творити дива. Готовий бігти? Так. Да. З татом? Це той день, коли стаються дива, і хтось як диво хоче отримати іграшку, а для когось важливим є як диво, щоб мати можливість виздоровіти або поправити здоров'я. І цей забіг сьогодні саме в такому ракурсі буде походити для того, щоб допомогти діткам. Забіг сьогодні і справді чудотворний. Мета його – зібрати кошти на лікування 2 важкохворих ужгородців. Цього разу ми збираємо на лікування онкологічно хворої дитинки, це Марійка Татач, на її реабілітацію та лікування. А також збиратимуть на працівника Джейбілу, в якого теж онкологія. Першу розминка і за хвилину вже стартують. Ці щиро вірять, що зможуть подарувати свято у родини Марійки та Руслана. І вже зовсім скоро вони подолають недуги. Треба вірити в чудо, бо якщо віриш, то вона до тебе прийде. З вірою в дива та перемогу з Ужгорода. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал Інтер. Марафон «Єдині новини».